вас в ефірі «Тема дня». Ще тиждень залишається у Тернополян, аби подати проекти на фінансування з громадського бюджету. Сьогодні у програмі разом із Мар'яною Зварич, керівницею прес-служби Тернопільської міської ради, говоримо про особливості цьогорічного прийому. Мар'яна, вітаю. Вітаю вас. Розкажи, скільки зараз ми маємо поданих проектів, що це за проекти? Станом на сьогодні ми вже подали і внесли в систему 29-й проект, тобто фактично 30 проєктів вже сьогодні поданий на громадський бюджет. А ми очікуємо від тернополян подачі проєктів до 30 вересня і розуміємо, що проєктів це буде ще доволі багато. Основна спрямованість всіх проєктів, які нам подаються, це покращення інфраструктури громади. Це є основна вимога в положенні про громадський бюджет і, власне, такі проєкти саме подаються. Тобто всі 30 проєктів, які сьогодні вже є на порталі, вони всі стосуються покращення інфраструктури громади міста Тернополя і сіл, які приєдналися до нас. Нагадаємо, тривала подача місяць, тобто від 30 серпня, так, і до 30 вересня, і маємо ми дійсно всього лише тиждень, 7 днів, тому хто ще має такі плани, я так думаю, варто їм нагадати про те, що потрібно зрухатися трохи, так? Четвертий рік поспіль, якщо я не помиляюся, триває в нас проект «Громадський бюджет». З кожним роком, в принципі, якщо простежити за минулими роками, то кількість проєктів збільшувалася. Минулого року, якщо я не помиляюся, це було близько аж 100 проєктів на суму більше 70 мільйонів гривень. Цього року маємо 30, залишається лише 6 днів. Скільки от, теоретично може бути? Хочу сказати, що в нас це така спостерігається тенденція, традиція, що всі подають проекти в останні дні. І минулого року, якщо ми ще станом на середину вересня мали кілька проєктів, всього лише навсього, тобто це не станом на 20 вересня, здається, якщо не помиляюсь, було чи 3 проєкти, чи 5, то сьогодні, як ви бачите, станом на 23 вересня ми вже маємо майже 30 проєктів. І ми очікуємо, що плавно буде кількість їхня збільшуватися, бо елементарно до сьогоднішній день ми вже внесли в систему 7 проєктів, і проєкти постійно наступають, приходять і постійно збільшуються. Тому можемо очікувати, не знаю, чи цього року можемо очікувати понад 100 проєктів, але очікувати проєктів доволі багато, які будуть між собою конкурувати, це факт, ми це очікуємо, тому що люди дуже активно цікавляться громадським бюджетом, кожен хоче покращити інфраструктуру біля свого двору, біля свого будинку, на своєму мікрорайоні, активно подаються, вони вже знають, що це таке, яким чином воно працює, як це реалізовується, і це доволі хороша практика. Успішна практика, і я просто переконана, що проєктів ще буде доволі багато. Про проєкти ми ще поговоримо. Розкажи, будь ласка, які зміни цього року в самому процесі? Більша сума вже, ніж минулоріч, це повний 1% від загального бюджету міста. Кожного року ми даємо 1% від бюджету розвитку міста. І якщо ще на початках це було приблизно, це було там 9 мільйонів, 11 мільйонів, на сьогоднішній день ми даємо фінансування на 14 мільйонів гривень. Це 1% від бюджету розвитку міста цього року. І ці кошти всі спрямовані на проекти. Проекти, хочу нагадати, що можна подавати в двох номінаціях. Це великі і малі. 70% з тих 14 мільйонів будуть спрямовані на великі проекти, а 30% на малі проекти. А що змінилося? Процедура фактично подачі залишилася та сама. Необхідно заповнити анкету і подати на свій проект. Змінився тільки процес підтримки самих проектів, так званої попередньої підтримки. Тобто раніше кожен автор, який подавав проект, повинен був на бланку надати нам ще 25 підписів голосів, тобто ще тернополяни, які його підтримують. Але оскільки це було на бланку, це були різні, можливо, не завжди доброчесні автори, які подавали дійсно несправжні дані, персональні дані, там просто серійний номер паспорта, несправжні люди це підписувалися, тому цього року було прийнято зменшити кількість цих голосів на підтримку. Цих голосів на підтримку йде 15 лише, але всі вони повинні бути набрані за допомогою з автоматизованої системи, тобто авторизовані в системі BankID або за допомогою електронного цифрового підпису. Це відбувається таким чином. Автор подає проект, ми цей проект перевіряємо, чи всі поля заповнені, ми виставляємо його на голосування спеціально, ми даємо автору посилання і 7 днів. І кажемо, ви маєте 7 днів для того, щоб зібрати 15 голосів, але тільки лише автоматизовано. Після цього, якщо автор набирає 15 голосів, ми цей проект видаємо далі на розгляд номінаційного комітету, виконавчим органам, якщо не набирає, він автоматично відхиляється. Це означає, що тернополяни не підтримали цей проект і, відповідно, він не може бути допущений до розгляду. То це є одна така правка, що змінилося. Друге, що проекти повинні бути спрямовані виключно на покращення інфраструктури громади. Тобто на сьогоднішній день не можна подавати всі проекти, які стосуються
культурних якихось заходів, угу. тобто те, що не буде мати кінцевого результату, і на те, що не можна буде прийти там через півроку і скористатися результатами цього проекту. І третя правка, що вже при кінцевому голосуванні ті проекти, які будуть допущені, повинні набрати не менше великі 500 голосів, а малі не менше 300 голосів. Тобто вони все рівно будуть визначатися рейтинговим голосування. Ми встановили цей бар'єр, його минулого року не було, оскільки сума коштів все ж таки виділяється доволі значна. На великі це 1 450 000 гривень, на малі це 300 000 гривень. І тому порахували, що має бути все ж таки якийсь мінімальний бар'єр, до якого повинні всі тягнутися і його досягати. Тобто будуть наступного року допущені до реалізації проекти відповідно за рейтингом, але якщо проект набере менше 300 або менше 500 голосів, навіть будуть кошти, на жаль, ці кошти не будуть спрямовані на підтримку проекту. А в нас ще є короткий коментар Марії Іщенко про ще одну особливість цьогорічного громадського бюджету. Експерти з Києва також про це неодноразово говорили, оскільки громадськість входить знову на Міністерський комітет громадського бюджету, і є три сторони, які вирішують, чи відповідає проект положенню, вимогам положення чи ні. Тобто це депутати, виконавчі органи міської ради, а також громадськість, яка обиралася шляхом рейтингового голосування. Тому це не більш демократично, тому що жителі Тернополя обрали ту громадськість, якій вони довіряють, щоб вони представляли їх у номінаційному комітеті. Є положення і є проект. Якщо проект не відповідає положенню, якщо там є якийсь або комерційний чинник, або проект не є загальнодоступним, чи перевищено, чи неправильно складений бюджет, то зрозуміло, що тоді вже комітет відхиляє. І громадськість якраз буде цією третьою такою силою в цьому комітеті, яка буде казати, що ось, взагалі-то проект відповідає положенню, тому ми повинні його допустити до голосування. І люди повинні вирішувати реалізовувати цей проект Тернополь. А в кого, можливо, запозичили такий досвід долучити активну громадськість до саме цього відбору? І чому це було важливо зробити? Насправді хочу зазначити, що громадський бюджет – це дуже живий організм, живий процес, тому що дуже багато людей за ним спостерігають, і кожен має свої бачення, пропозиції, і кожного року по громадському бюджету фактично змінюється положення. Ми щось удосконалюємо і намагаємося теж брати до, наприклад, до номінаційного комітету громадськість. Це була пропозиція, в першу чергу, самої громадськості, це була пропозиція депутатського корпусу для того, що так, давайте в номінаційний комітет, окрім представників ніби як від громадськості та тих самих депутатів, давайте ми ще і виконавчих органів, ми ще давайте додамо представників від громадських організацій. Цього року ми провели відкритий відбір з допомогою порталу електронних консультацій та опитувань. Всі бажаючі впродовж певного періоду подавали свої заявки, після того за них голосували самі ж тернополяни і троє людей, з яких набрали найбільшу кількість голосів, ми їх включили в склад номінаційного комітету. Це хороша практика, вона є в Києві, вона є в інших містах, і ми вважаємо, що ця практика в нас гарно проживає. І наступного року теж буде вона працювати. А які подані проекти були цікаві, але не допущені до цьогорічної участі в громадському бюджеті? На сьогодні в нас триває збір підписів фактично на кілька проєктів. 15 орієнтовно проєктів вже набрало необхідну кількість підтримки. Тобто ці проєкти вже відправлені на вивчення виконавчими органами, на перевірку їх законності, на перевірку земельної ділянки, на якій вони мають бути і так далі. Лише з тих всіх проєктів, які були на голосуванні, лише один не набрав необхідної кількості голосів і був відхилений. Це проєкт номер 7. На даний момент, подивимося, яким чином воно буде реалізовано. Назва його, здається, була якось Ранчо Тотемки, тобто там дуже складна така назва, дуже філософський, я би сказала, проект. Він передбачав облаштування якихось споруд. Там треба читати, розбиратися, дуже філософський, насправді, напрямок проєкту. Якщо глянути на сайт і подивитися на зміст цих проєктів, переважно йдеться про ремонти, якісь майданчики спортивні, дитячі і так далі. Це в тернополян фантазія падає, вони вже не подають якісь дуже креативні ідеї, чи з чим це пов'язано, що проєкти такі буденні, скажімо так, досить.
Проєкти буденні, але в положенні безпосередньо підтримали всі, що вони повинні бути спрямовані на покращення інфраструктури громади. Тобто я можу повторитися, але це стосується покращення те, що ми бачимо навколо себе. Покращення парку, покращення в якогось майданчика, покращення території біля школи, покращення території, наприклад, біля медичних закладів. Тобто фактично це те, чим користуються усі. Ну, креативність можна сказати, наприклад, в нас є проєкт «Японський сад», називається, поданий проєкт, тобто тернополянин пропонує облаштувати японський сад в парку Топільча, облаштувати таку локацію повністю в японському стилі. Ну, чому ж, креативність є, можливо, просто більшість хочуть бачити якісь речі, які вони використовуватимуть щоденно. Дуже багато жителів приходять і кажуть, от в нас є територія, якась ділянка, так, ми там хочемо майданчики, а нам ще бракує спортивного майданчика, нам бракує дитячого майданчика, а ми хочемо величні тренажери. Люди хочуть те, що вони використовують кожного дня, і це абсолютно хороша тенденція, що вони таки подають, і вони хочуть те, що вони будуть, чим будуть користуватися. Ще мені цікаво стосовно проєктів, які подають бюджетні установи. Тобто вони просять, там, наприклад, ділянку якусь там облагородити і так далі. Наскільки справедливим, є такі пропозиції? Чи не думали ви про те, аби зробити якийсь фільтр, і, наприклад, бюджетні установи не змогли б брати участь в громадському бюджеті? В першу чергу варто зауважити, що покращення інфраструктури, воно повинно відбуватися також і поблизу комунальних установ, оскільки найчастіше саме комунальні установи будуть придивлятися, будуть забезпечувати догляд за цими об'єктами, і вони обов'язково, це взагалі вимога всіх проєктів, вони повинні бути загальнодоступні. Тобто, якщо ми пропускаємо якийсь проєкт, який стосується облаштування території біля школи, це означає, що всі, в незалежності, чи навчаються в школі, чи не навчаються ці в школі, вони будуть користуватися цими благами, результатами цього проєкту. Але такі проєкти, наприклад, як нам подають, які стосуються закритого приміщення, звісно, такі проєкти допущені до голосування не будуть. Ми зараз ставимо на сайті, ви зараз бачите лише ті проєкти, які є на етапі розгляду. Тобто вони ще по них не прийнято кінцевий результат. Ага. Тобто це розгляд. І лише, я кажу, з тих всіх проєктів лише один відхилений в зв'язку з тим, що він не набрав мінімальної кількості голосів, які необхідні для розгляду цього проєкту. Всі інші проєкти на розгляду. Ми, власне, почнемо вже незабаром розглядати ці проєкти спільно з авторами на засіданні номінаційного комітету, які допускати, які не допускати до голосування. І кінцевий список проєктів, які вже допустили до голосування, то ми вже зможемо сказати орієнтовно середина жовтня. Я пропоную ще подивитися сюжет наших колег із UA Полтава, і також ми повернемося в студію, прокоментуємо. Короткий аналіз уже проведений, і тенденція така, що із освітніми проектами, із дитячими майданчиками приблизно цифри однакові. За словами Олександра Глазова, у рамках бюджету участі 2019 планують реалізувати 10 мікропроектів, 10 малих та 2-3 великих. На це передбачено 11 мільйонів з міського бюджету. Минулого року отримали більше проектів на конкурс, каже Глазов. Негативна сторона з'явилася, тому що ті проекти, які виграли ще велику кількість часу тому, вони не були реалізовані, люди зневірились, що проєкти не реалізовуються в цій сфері, і зменшилась кількість довіри до даного проєкту. Нагадаємо, у Полтаві конкурс відбувається четвертий рік поспіль. Минулоріч виграли 3 великих та 14 маленьких проєктів, з них було реалізовано 6 впродовж цього року. Нині впроваджують ще 23 проєкти, що перемогли у минулих конкурсах, повідомив Олександр Глазов. Бачимо такий досвід наших колег, яка в нас ситуація з реалізацією, і які були минулоріч набиті гулі, і які висновки після цього вже робляться. Насправді ми з кожного року виносимо якісь уроки і намагаємося це відобразити в положенні для того, щоб цих помилок уникати. Зазвичай в нас кожного року виграє орієнтовно 18-19 проєктів. Це залежить від суми кошторисів, тобто яку ми до загальної суми маємо. І зазвичай практично всі проєкти вони є реалізовані. У нас кожного року виникають якісь проблеми, можливо, по одному проєкту, по двох проєктах, які неможливо реалізувати, але це в зв'язку або з обмеженою кількістю, з обмеженим кошторисом, коли
автору ми кажемо, що ваш проект неможливо реалізувати в рамках цих коштів. Він каже вперто, ні, можливо. І, на жаль, ну тут так трапляється, що вони виграють, але неможливо це реалізувати. Це може бути такий момент, або ж в зв'язку взагалі з неможливістю реалізувати через якісь інші технічні проблеми, або невідповідність ділянки, або якихось інших причин. А хочу зазначити, що в нас проекти фактично всі реалізовуються доволі успішно, і ми працюємо над тим, щоб реалізовувати. Кожного місяця ми моніторимо, на якому етапі виконання того чи іншого проекту. Всі тернополяни можуть бачити етапи виконання публічно на сайті міської ради, є розділ «Громадський бюджет», там інформація про щомісячне виконання бюджету, скільки витрачено, що зроблено, кошти на що вони спрямовані, коли відкриття і так далі. Давай зробимо такий, на твою думку, заріз, топ найвдаліших і найневдаліших проєктів, які з твого досвіду, з твоєї пам'яті вже за оці 3 роки були. Я би тільки хотіла за найвдаліші проєкти, оскільки дуже важко казати суб'єктивно по невдалих проєктах, оскільки… Ну, тільки можливо, себе не виправдали, але, або були швидко знищені тернополянами, скажімо так. Серед найвдаліших проєктів, мені здається, це те, що сьогодні ми реалізовували містечко «Мрій». Це є інклюзивний дитячий майданчик, це доволі гарний проєкт. Це є придбання обладнання для пологового відділення. Це, насправді, те обладнання, як казали лікарі, їм було дуже необхідне, воно було доволі дороговартісне. І, мабуть, я навіть не знаю, такі проєкти виділити доволі яскравий. А то взагалі, ну, це важко якось орієнтуватися на такі суб'єктивні речі, тому що всі проекти, вони варті уваги. І всі проекти, вони є потрібні мешканцям, оскільки мешканці за них голосують. Тому я би на тому зупинилася, але містечко Мрій це займає просто топ номер один в моєму особистому рейтингу, і я от сама чекаю з нетерпінням, коли ж цей проект буде реалізований, коли ми зможемо відкрити. Про цей проект, де він знаходиться, де він реалізовується? А містечко Мрій це реалізовується інклюзивний дитячий майданчик в парку Національного відродження. Там доволі складні, оскільки це для дітей з інвалідністю, то там доволі складні специфічні конструкції, їх замовили, їх десь мають в жовтні провести і їх мають встановлювати. Тому подивимося на результат, але попередньо дуже гарна ініціатива. І є дітки особливі, яким це потрібно, є батьки, які це підтримують. Тому чому ж ні? Це громадський бюджет. Нехай це буде реалізовано, якщо це хочуть самі мешканці. Сонячні панелі, для прикладу, які допомагали би, сонячні дерева, які допомагали би тернополянам заряджати свої мобільні пристрої, це хоч і не є з громадського бюджету проект, але ми бачили, наскільки швидко вони були знищені в Тернополі. Які в нас проекти, от громадськість хотіла, були реалізовані, а потім вони дуже швидко зникли вандалами? На даний момент ми за всіма проектами, які були реалізовані в рамках громадського бюджету, закріплюємо відповідальну структуру, яка бере на себе на баланс, і вона постійно це моніторить, слідкує, якщо необхідно, це ремонтує ці проекти. Ну, це зазвичай це здебільшого 70% це спортивні майданчики, якісь локації, вуличні тренажери, тобто це те, що можна відремонтувати. На жаль, не завжди тернополяни можуть до цього толерантно ставитися і ставитися з повагою до того, що це ж зроблені за кошти їхніх ж податків. Вони нищать і зазвичай це конструкції. І, на жаль, таке часто дуже буває, що і качелі, і якісь окремі вуличні тренажери, здається, вже ставлять такі складні конструкції, які вже неможливо просто би зламати, але люди вигадують все різні способи, як їх понищити. Тому тут доволі суб'єктивна річ, тому що все потребує догляду, все потребує підтримки. А яка частина відповідальності авторів проекту в його реалізації? Тобто ми розуміємо, зараз відбувається подача проекту, формування кошторис і так далі, тобто ці всі процеси. Як далі з реалізацією? А коли ми кожного тижня зустрічаємося з авторами проєктів, і завжди я їм наголошую одну річ. Ви не можете знати точну суму, яка буде на реалізацію самого проєкту, тому що все зазвичай люди яким чином беруть. Вони щось загуглять, і вони кажуть, от ми подивилися, там можна придбати там якесь обладнання світу по такій-то ціні. Але ж вони завжди не враховують моменти. Це проєктно-кошторисна документація, яка передбачає придбання офіційно, через торги, а яка передбачає дуже багато інших робіт, які дуже часто самі мешкають. Ці ж не враховують, наприклад, роботи земельні, роботи з облаштування, там, якогось облаштування фундаменту і так далі, і так далі. Тому не завжди самі автори, вони можуть
можуть коректно і повноцінно давати вартість самого проекту. Тому і ми їм радимо зробити вартість орієнтовно. І після того, якщо проект переможе, ми замовляється спеціальним виконавчим органом проектну кошторисну документацію. Проєктант, який спеціалізується, він розробляє і погоджує це з автором. Якщо автор погоджується, тоді цей проект він йде вже на систему закупівель ProZorro і далі ми вже починаємо його реалізувати відповідно за погодженням самим автором. Тобто автор постійно здійснює авторський нагляд в процесі реалізації. І будь-які зміни, чи то зміна місця локації, чи то зміна проєктно-кошторисної документації відбувається завжди за погодженням з автором. Тому автор знає, що робиться з його проектом на кожному етапі. Були певні моменти і зауваження минулі роки в процесі голосування. Тобто інколи недобросовісно автори проєктів до того підходять, бувають певні зловживання. А яким чином цього року плануєте якось зробити це максимально чесним, щоб не було ніяких зауважень? Або хоча б їх зменшити, бо ми розуміємо, що зауваження, можливо, все-таки будуть. Я вам скажу чесно, що от моя особиста думка, я дуже хотіла повністю перевести голосування лише в електронну систему, для того, щоб не було оцих натовпів біля центру надання адміністративних послуг, щоб люди там не могли агітувати і поводитися недобросовісно. Тому що, на жаль, саме більше якраз було цього недобросовісних таких речей, відбувалося в приміщенні, біля приміщення ЦНАПу, коли просто людей хапали за руки і просили, ну ви ж прийшли з паспортом, ну йдіть, будь ласка, за наш проект проголосуйте. Я дуже хотіла це зробити повністю в електронну систему перевести, але, на жаль, громадськість не підтримала, громадські організації виступили проти цього, сказали, що не всі мають доступу до банка ID, до мобайла ID, до електронних цифрових підписів, і давайте ми залишимо все так, як є, оскільки люди мають можливість, щоб мали можливість голосувати двома способами. А зараз ми внесли лише корективи певні, що якщо автори проєктів не мають права голосувати ні в ЦНАПі, ну, маю на увазі проводити агітацію ні в ЦНАПі, ні біля ЦНАПу, і також ми кажемо, попереджаємо, що в випадку виявлення недоброчесності, тобто якоїсь недоброчесності до конкурентів або ж агітації, ми можемо ці проекти за наявності фактів просто дискваліфіковувати навіть під час голосування. Ми авторів попереджаємо для того, щоб всі були підготовлені і всі грали по правилах. Тим не менше, ми прописали таку норму, що автор за власні кошти може самостійно проплачувати рекламу в соціальних мережах, інформаційно-промоційну будь-яку кампанію. Тобто автори це все можуть робити. Але ж єдине, що не аж настільки зловживати, щоб це було в приміщенні ЦНАПу. Є зауваження, от, власне, чого я тоді говорила про подачу проєктів від бюджетних установ, в тому, що вони можуть використовувати адмінресурс, тобто змушувати, скажімо так, своїх працівників, чи, для прикладу, якщо це в школі, то батьків дітей, аби вони проголосували за той чи інший проєкт. Я вам скажу, якщо чесно, що, по-перше, виявити цей факт важко, а по-інше, з досвіду попередніх років дуже багато теж комунальних установ подавали на проєкт, і вони не перемогли, вони навіть не набрали прохідну кількість балів, тобто мінімально, тому що дуже багато проєктів подають не самі вчителі і не керівництво, а подають батьки. От у нас на останній зустрічі приходила одна з представниць, і вона каже, ой, а що, школи теж можна біля школи облаштовувати? То я скажу керівництву своєму закладу, що вони подали проєкт, тому що таке враження, що їм це не потрібно. Тобто це ініціюють самі батьки, ініціює самі батьківський колектив, тому тут така доволі цікава ситуація виникає, що не завжди це робить керівництво, і не завжди це провокують якийсь адміністративним ресурсом. А по досвіду можете теж подивитися, проаналізувати, що багато проєктів комунальних основ не пройшли і не набрали необхідну кількість голосів. Ну, з того, що я сьогодні бачила, то якщо не помиляюся, там є ремонт спортзалу. Так, ремонт спортзалу, вони подали цей проєкт, але є, наприклад, в мене зауваження і як члена номінаційного комітету про те, що цей проєкт не буде загальнодоступним і дуже мало ймовірно, що він буде пущений до голосування. Добре, тоді трохи по етапах. До 30 вересня відбувається ще прийом проєктів. Після 30 вересня, там з 1 жовтня по яке число буде відбуватися вже оцей наступний етап відбору? Я вам скажу таким чином, що етапність проєктів така. Ми зараз приймаємо проєкти і паралельно виставляємо їх на підтримку цих 15 голосів для того, щоб пришвидшити процес розгляду проєктів. Наприклад, на сьогоднішній день в нас вже є 11 проєктів, які повноцінно пройшли всі етап, тобто мають вже висновки і вони чекають тільки розгляду номінаційного комітету для того, щоб чи допустити, чи не допустити до кінцевого голосування. А інші проекти, які будуть подані 30 вересня, будуть 31 жовтня внесені в систему. І після того ми виділяємо 7 днів для того, щоб люди за них, хто там мав ще проголосувати, проголосує.
А після цього ми видаємо ці проекти на розгляд виконавчим органам і виносимо на засідання номінаційного комітету з висновками. Орієнтовно це буде середина жовтня, таким чином, щоб до 25 жовтня ми пройшли всі процедури, весь етап і розглянули всі проекти. Тобто з 25 жовтня вже буде голосування, так? Так, буде голосування з 25 жовтня по 8 листопада, 14 днів буде тривати голосування двома способами. Це, як я вже казала, електронним. І другий – це в центрі надання адміністративних послуг з паспортом. Зможуть проголосувати мешканці, жителі Тернополя, а також сіли, які приєдналися до Тернопільської громади. Тобто, це важливо. 8 населених пунктів. До речі, теж можу зазначити, що вже подали з мешканців навколишніх цих сіл, які приєдналися, два проекти. Переважно теж стосується облаштування спортивних локацій, але вони подалися і вони мають теж шанс виграти, як населені пункти, які до нас приєдналися. В нас вже завершується програма, але ще хочу, аби ти коротко розказала про завтрашню подію. Тобто ви збираєтеся зараз, завтра в сесійному залі в Тернопільській міській раді, аби ще дати останні настанови, правильно? Трішки не так. Я запрошую всіх авторів, які ще не подали проект, або людей, які мають запитання по громадському бюджету, в середу на 17-ту годину в сесійну залу міської ради. Там буде відбуватися зустріч, консультація з авторами проєктів. А завтра ми засідаємо номінаційним комітетом для того, щоб розглянути перші 10 проєктів, 11, про яких я говорила, для того, щоб перевірити їх і допустити на доступну перевірити саму повноту вже і прийняти тільки рішення, допустити до голосування чи не допустити. Тобто ми фактично засідаємо номінаційним завтра, а навчання, зустріч зі всіма авторами ми запрошуємо на середу, на 17-ту годину. Я дуже прошу, хто ще не встиг це зробити, приходьте, оскільки це вже буде остання зустріч цього року, решта це вже будуть лише індивідуальні консультації вже під час подачі проекту. Тому як хто не може, то приходьте так. Відділ зв'язків з громадськістю. Ми завжди вас чекаємо, щоб допомогти вам подати проект. Дуже дякую, Мар'яно, що знайшла час сьогодні. До нас прийшла на програму. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Мар'яною Зварич, керівницею прес-служби Тернопільської міської ради. Я вам дякую, що були з нами. Зустрінемося, як завжди, на UA Тернопіль.